ЛРМ «Казахстан», музичні портрети і відзначення Міждержавною українсько-казахстанською премією в галузі культури і мистецтва композитора Сергія Горюновича. Ми презентуємо невеличку виставку «Колорити Казахстану», автором якої виступаю я. Ці події, наші заходи проходять за підтримки Українського фонду культури імені Бориса Олійника, Міждержавного інституту українсько-казахстанських відносин імені Назарбаєва, Товариство «Знання України», Управління культури і туризму Кременчуцької міської ради Полтавської області, Інституту розвитку Кременчука Кременчуцької міської художньої галереї і арт-клубу «Дуталон». І починаємо наш творчий вечір з музичної поеми. Композитор Сергій Горюнович, саундтрек «Відеоінсталяція» Олени Горюнович, музикальна поема «Казахстан», інструментальна композиція для симфонічного оркестра, яка посвящена Степаненко Николаю Івановичу, основателю і директору Міжгосударственного інституту українсько-казахстанських отношений імені Назарбаєва, укріпленню дружби між українським і казахстанським народами. Поема об'єднує елементи симфонічної, популярної, джазової, альтернативної і рок-музики, а також включає в себе мелодичні інтонації національно-казахстанського колорита. В виде инсталляции поэмы использованы материалы из открытых источников интернета, архивов Межгосударственного института Украино-казахстанских отношений и серия картин «Колориты Казахстана». Thank you.
для вручення відзначення міждержавної українсько-казахстанської премії в галузі культури і мистецтва композитора Сергія Горюновича, члена Національної спілки композиторів України, Національного всеукраїнського музичного союзу, Всеукраїнської асоціації джазових і естрадних оркестрів, генерального продюсера Olyx Music Label. Запрошуємо директора Міждержавного інституту українсько-казахстанських відносин імені Нурсултана Назарбаєва Миколу Степаненка. Прошу. Я з великим задоволенням вручаю вам цю нагороду рішенням комітету з міждержавних премій, куди вийшли найвідоміші люди двох країн. З цього серця, я думаю, що з цього тільки починається ваша діяльність по укріпленню дружби між нашими країнами на музикальному полі. Я вручаю вам диплом. Дякую за нагороду і хочу сказати, що таке неожиданне знайомство просто з інститутом і почала роботу в такому прекрасному учебному закладі. Для мене це велика честь і те, що ви слухали сьогодні, така композиція поеми, я думаю, добре дійсно почало, з якого ми почнемо цікавий творчий процес. Є ще одна подія, яка стосується Сергія Дунасіча. В інституті ще нарада існує. Засновниками інституту являються два президенти України. Це Кучма і президент Нурсултан Назарбаєв, це Казахстан. От, вони входять в наукову раду. Зазвичай ці дипломи почесного професора вручає президент Леонід Данилович Кучма як член наукової ради. Но сьогоднішній такий порядок в Україні, то я від імені наукової ради інституту вручаю вам диплом почесного професора рішенням наукової ради вам присвоєно почесне звання професора інституту. Будь ласка. За кожним великим композитором, за кожним генієм стоїть жінка, яка надихає. Тому зараз ми запрошуємо сюди пані Олену Горюнович. До вашої роботи, мені ваші фільми дуже подобаються. Ви талановитіше. Це нагорода Українського фонду культури за служіння мистецтва. Але серед нас є ще людина, яка має особливе значення у розвитку міжнародних відносин між Україною і Казахстаном. Олексій Позняков, директор фірми «Люст», яка забезпечує GPS громадський транспорт Кременчука, радник голови Українського фонду культури імені Бориса Олійника. На приватній сторінці Фейсбуку ми почитали. Шановні земляки, давайте знайомитися. Я Олексій Позняков. І я теж мешкаю в місті Кременчуці. Про себе. Власник бізнесу, спровадження новітніх технологій. Маю за спиною два вузи, три бізнес-школи. І якщо коротко, що я роблю? Близько двох років я займаюся міжнародною діяльністю. Залучаю іноземних інвесторів вкладати кошти в розбудову міста Кременчука та допомагаю підприємствам нашого міста знаходити нові ринки збуту за кордоном. За власний кошт створив та впровадив безкоштовний мобільний додаток «Інфобус» для мешканців міста Кременчука для відстеження громадського транспорту. І хочу зазначити, що технології якраз були з Казахстану, а обладнання практично все належало фірмі «Люст». 3 роки тому створено благодійний фонд, який на постійній основі займається допомогою пенсіонерам.
І там на сторінці ще багато чого можна прочитати. Я запрошую познайомитися ближче з Олексієм Позняковим. Довгі роки у нас співпраця з Олексієм Олексійовичем. Я скажу, що це не тільки, зараз це розповіли про Кременчук, на теренах України це організація бізнес-форумів. Майже 10-річна робота Олексія Олексійовича з Торгово-промислової палати України, бізнес-форумів українсько-казахстанських. Це налагодження зв'язків між підприємствами двох країн. От. І особистий же внесок – це сам прикладний підприємець, програма «Казахстанська», обладнання наше – це як прапор нашої дружби. Я від всього серця вручаю вам нагороду за розбудову України. Бажаю нових і нових успіхів. Розбудовуйте. Дозвольте працювати ще краще. Декілька слів про співпрацю з Республікою Казахстан. Близько 5 років наша компанія «Люст» тісно співпрацює з казахстанськими розробниками програмного забезпечення. І то ми 5 років тому впровадили дуже важко впровадження. Ми впровадили цей проєкт в місті Кременчуці, щоб кожен мешканець міста Кременчука зі свого смартфону бачив весь рух громадського транспорту. Ми намагались створити цей проєкт, він безкоштовний проєкт, він проєкт, щоб зробити наше життя і життя всіх мешканців Кременчука трішечки комфортніше. Тому дякую пану Миколу Івановичу за багаторічну співпрацю, за багаторічну теплу підтримку всіх наших проєктів, всіх наших починань. Ви є взірцем і прикладом того, як треба співпрацювати на міжнародній арені з багатьма республіками, міжнародними республіками. Це не тільки Казахстан, це є багато тих країн, які я особисто бачив, як тісно вас вітають, тісно з вами співпрацюють посли багатьох інших держав. Тому дякую вам за співпрацю. Сьогодні я, як член президіума Українського фонду культури України, хочу вручити відзнаку чарівній жінці, яка внесла великий вклад в розвиток української культури, в розвиток культури міста Кременчуга. Це нематеріальна спадщина культурна. Всі задивовуємося її картинами про Кременчуг. Дозвольте вручити цю нагороду від імені Фонду культури за вірність заповітам концерту. Первый портрет – это портрет Оксаны, как художника и как прекрасной, красивой женщины. Thank you.
Миколая Ивановича, генератора наших украинско-капитанских отношений.